Вітаємо на каналі Колекціонер Кривбасу. 26 жовтня 2023 року Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Хрест бойових заслуг», яка вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях Укрпошти. Художня поштова марка «Хрест бойових заслуг» доповнює серію «Нагороди України», започатковану національним поштовим оператором у 1997 році. Загалом у рамках серії вийшло 12 марок із зображеннями найвищих відзнак України. Відзнаку «Хрест бойових заслуг» встановлено президентом України 5 травня 2022 року для відзначення військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які проявили себе в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, за їх видатну особисту хоробрість та відвагу під час виконання бойових завдань в умовах небезпеки для життя і безпосереднього зіткнення із супротивником. Хрест бойових заслуг виготовляється зі срібла з позолотою і має вигляд прямого рівностороннього хреста, у центрі якого зображення знака княжої держави Володимира Великого. Автор дизайну відзнаки «Хрест бойових заслуг» Олександр Лєжнєв. Зразком для розроблення відзнаки послугувала найвища військова нагорода Української повстанської армії і Української головної визвольної ради – «Хрест бойової заслуги», проєкт якої створив відомий український художник Ніл Хасевич. Але стрічка має кольори сучасного прапора України, а не прапора ОУН, а мечі направлені догори на знак перемоги. Ви бачите номер марки за каталогом, номінал марки, її формат, кількість марок в аркуші, тираж марки, спосіб друку. Марку надруковано на державному підприємстві «Поліграфкомбінаті Україна». Дизайн поштової марки, конверта «Перший день» та штемпеля «Перший день» розробив відомий український художник Володимир Таран, з яким Укрпошта співпрацює вже багато років. Окрім зображень марок та конвертів, митець є автором дизайну монет і банкнот, а також книжкових ілюстрацій. Погашення марки «Хрест бойових заслуг» спеціальним штемпелем «Перший день» відбудеться у Києві на головпоштамт. Слава Збройним силам України! Героям слава! Збираємо поштові марки і підтримуємо захисників України. Дякуємо за увагу!